Щорічно розгар літа у населених пунктах Калуського району асоціюється ще із своєрідними святами – Днями сіл. У селі Негівці, до прикладу, таке свято відзначається після жнив. На святкуванні були й наші журналісти. Українськими традиціями з давніх давен є праця і відпочинок. Після важкої роботи час і посвяткувати, адже це і об'єднює громади, переконаний голова районної ради Василь Дзунза, котрий з середини літа щонеділі розділяє радість того чи іншого населеного пункту. Свято, яке проводиться взагалі в наших населених пунктах, це вже стало традицією, що збираються люди. Перш за все, що, як бачите, отут показує село, яка в них етнічна культура. Сільський голова кожен намагається організувати громаду в тому, щоб громада активно приймала участь в святкуванні. Художня самодіяльність, перш за все, піднімається культура, відроджується культура. І тому всі ці заходи, які проводяться в наших населених пунктах, вони, як правило, проводяться в літній період, він якраз громаду об'єднює. Як районний, так і сільські бюджети не передбачають коштів на такі потреби. Але завжди знаходяться небайдужі люди. Нашому селу вже більше як 580 років від першої згадки про село. Підготовка до цього свята старалися майже всі, і жителі села старалися, і народні депутати, і наші фермери, бізнесмени, які допомагали. Ну, великий жаль, що, можливо, нам може помішати сьогодні погода. Правда, не завжди така погода, але, на щастя, думаємо, що, може, все вдасться нам прекрасно. Неодноразово побував на подібних заходах і депутат-мажоритарщик Негівець. Тому, як простий глядач, бачить реакцію присутніх. Люди дуже задоволені цим святом, тому що і старше покоління, і середнє покоління, і молодше покоління, тому що село, ви самі знаєте, що тут праця постійно, і люди не мають можливості зійтися, а тут якраз і старші люди приходять і діляться своїми думками. Нагородження іменинників, кращих господарів, вишивальниць, визначення найсильнішої вулиці та найщасливішого учасника лотереї, володаря Золотої Підкови – одні із заохочень дочекатися завершення концерту, незважаючи на періодичні небесні сльози.